Друзі, усім доброго ранку. Сьогодні неділя, 10:30, і це означає, що з вами на телеекранах гастрошоу «Гурманія». Як завжди, поруч зі мною знаходиться мій генецвалі, можна сказати. Сьогодні генецвалі – це Сергій Богданов. І Катя Лунгу – найкраща ведуча. І сьогодні готуємо грузинські страви. Які дві страви будемо робити? Чешушулі і суп. Какой? Чихертма. Ех, з назвами у мене, чесно, проблема, але я вивчу. Що нам потрібно для цих страв? Сереженька, зробили ми закуп з тобою у файномаркеті у нашого головного партнера. Що потрібно? Давай швиденько ти пройдешся. Давай, телятина, я її предварительно отварив. Угу. Куриний бульйон, можна з свиною, телячий, який вдома є. Заздалегідь заготовлений, давай одразу скажемо. В принципі, ну, предыдущі програми вже сказали, бульйони варити, все. Болгарський перець, ну, це в простонароді, взагалі сладкий перець. Цибуля? Лук, зелень, кавказькі спеції, сванська соль. Коріандр молотий, сванська смесь, соль обична, аджика і томатна паста. Ну, як ви вже зрозуміли, прості продукти – це все можна купити нашого головного партнера «Файномаркет», а «Файномаркет» – це супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Томати нам треба збаланчувати. Закипить вода, ми робимо надрізи на томатах. Угу. Я зробив їх вже крест-накрест. В кипящу воду окунаємо на буквально секунд 30-40, для того, щоб очистити кожуру з них. Зараз вода закипить, і ми їх закинемо. Це називається бланшерувати. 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 Да. Ти можеш поки почистити лук, а я наріжу перець. Знову мені лук. Ну що ж таке? Ну, завжди ти мені даєш... Ти знаєш, у мене алергія на лук. Алергія просто чистить. Або нічого не робити, а просто говорити. Я вияснив, що у тебе немає алергії на лук. Цікаво, як це ти вияснив? У тебе все в порядку після програм. Ні висипання, ні задихаєшся, нічого. А у чому особливість цієї страви чашушулі? Ну, це як... Це більше всього домашнє блюдо. Грузинське домашнє блюдо. Ну, а його і... Воно перейшло постепенно в ресторани і почали його активно в ресторанах готувати, туристам давати пробувати. І, бачиш, потихоньку воно перекочувало к нам. Ти знаєш, я ніколи не куштувала цю страву, але коли їхала на програму і друзям говорила сьогодні, бо знаєш, у мене одразу запитують, що ви будете готувати. Говорю чашушулі, і всі такі, ой, клас, клас, і так смачно. Тому я прям дуже хочу його скуштувати. Ну, взагалі, чашушулі в Грузії доволі таке остре блюдо. Туди люблять додавати чилі. Ну, Грузія, грузинські страви взагалі по собі всі такі гострі. Ну, в основному, да, і солені, і острі, но я делаю так, щоб було комфортно для наших желудків. Тобто, щоб восприятие було комфортно мені. Адекватно його з'їсти, возможно, було. Вода закипіла, в принципі, ми не солим нічого, ми закидуємо просто туди помідор. Перець нарізали кубиком, оно нам понадобиться для обжарки. Може, до кінця програми я цим ножиком нарешті
Чищу лук. Прибукаємо большим ножем. Та я не можу з цими великими ножами. Почому? Бо мені незручно. Смотри, 30 секунд пройшло, і ми знімаємо з нього акуратно кожуру. Чому, коли я почала готуватися до програми, я нічого не знайшла про цей рецепт чашушулі? Тому що це домашня рецептура. Немає ніяких історичних довідок. Начинание, откуда это появилось, произошло. Просто это как исконное блюдо, вот там же самое про вареники, да, появились вареники и все, голубцы появились. Да, там багато чего можно сказать. Голубцы. Так, смотри, мы нарезаем томат, вырезаем сердцевинку. Він повинен бути м'якенький, але не прям, щоб був вже такий м'який. Ні, він не буде м'яким. Ми його на 30 секунд опустили для того, щоб удалити кожуру. Угу. І все. Грубо говоря, це тушена телятина в томатному насиченому концентрованому соусі. Тобто туди йдуть свіжі томати, томатна паста, аджика. Аджику я беру не острую, сладкую, для того, щоб можна було його спокійно покушати. Для нашого желудка. І просто так нарізаємо. Просто кубиком все. Ми нарізаємо. Ти знаєш, нещодавно прочитала таке красиве прислів'я, як говорять у Грузії про усі грузинські страви, що вони вважають, якщо дійсно на небі є рай після смерті людини, то напевно вони всі вживають там тільки грузинські страви. Хінкалі, да? Ну чого одразу хінкалі? Грузинські страви. Хінкалі або хачапурі. Так, одразу видно, хто що полюбляє. Ну, так. Да. Я люблю хінкалі. Після тої передачі ти ж теж полюбила хінкалі. Хочеться нагадати, що сьогодні ми знаходимося у гостях у наших партнерів. Це Кавказський двір. Сереж, скажи, будь ласка, бо я не скажу, як ти. Ну, чому? Кавказський двір – це про весь абсолютно Кавказ, Армению, Грузию, там, Азербайджан, там, про все кавказские блюда, про вкусные хачапури, хинкали сочные, мощные, самые сильные в городе. Да. Также у нас классные мангальные блюда, ассортимент просто большой. Свинина, курица, свинина нежирная, биток, да. Перепіла, чебуреки у нас. Які чебуреки? Надо как-то приготовить чебуреки. У нас у вас також, да, зараз слюнка потекла, як у мене. Чебуреки тому... з сиром, з м'ясом. Так, друзі, хочеться одне сказати, що приходьте у гості і куштуйте ці всі страви. Ви будете задоволеними. Продовжуємо готувати. Смотри, в сотейник наливаємо растительне масло, закидуємо і обжарюємо овочі. Тобто не на сковорідці ми це все робимо? Можна на сковородці, але я використовую сотейник, тому що нам необхідно це тушити. Обжарюємо сладкий перець, лук. Не солимо, солимо в кінці, спеції в кінці. Ще в тебе лучок. И помидор тоже в конце. Мы сейчас обжариваем. Обжарка называется, в принципе, стир-фрай, быстрая обжарка на довольно-таки сильном огне для того, чтобы запечатать корочку, чтобы начали выделяться свои собственные сахара с продукта. Дальше мы добавляем бульон, протушиваем и добавляем телятину. И тушим. У нас бульон курячий? Куриный, да. Куриный. Здесь классический куриный бульон, светлый. Кто любит темный, могут использовать. Кто может использовать бульон там, телячий, свиной, можно там... Да, в принципі, це не головне. Ми говорили у минулих програмах, який бульйон буде смачний, і ви можете його вдома заздалегідь приготувати. Добавляємо телятину і добавляємо 100 грам бульйону на середній огонь. І це ми починаємо тушити. Добавляємо остальні інгредієнти. Томатної пасти 20-25 грам. Ти знаєш, я помітила... Аджику. Особливість усіх грузинських страв в тому, що там дуже багато юшки. Да?
ну, довольно-таки, да. Но мы ее протушим, вытушим, там останется половина. Добавляем специи. Цванскую соль. Мы робимо дуже гостру цю страву? Нет, мы делаем ее вообще не острой. Я даже черный перец сюда не добавлю. Ну, я, кто любит острую, острый вкус блюд, то можно добавить чили, свежий чили или молотый чили. Кому как вкусно, по вкусу, там уже дальше могут вкус регулировать самостоятельно. Нравится острое? Готовьте острое. Не острое, вот такое, чтобы можно mm-hmm. было дать детям. В принципе, специи все теплые, они не аллергические. Можно, в принципе, попробовать там, давать там, детям, но старше 6 лет. Мені дуже подобаються, знаєте, ці страви через те, що саме вони готуються дуже просто. А фішка нашої програми в тому, що із простих продуктів ми готуємо прості, але ресторанні страви. Ну, а поки ми чекаємо нашу страву, я пропоную повернутися до минулої програми і закривати нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет» під назвою «Добрий сусід». Отже, беру в руки мобільний телефон, заходжу на сторінку в Facebook і питання, яке було. У якому сторіччі вперше згадується слово «Хеллоуін»? І першою це зробила Анна Патаніна. Тому, пані Анно, ми вас вітаємо, дякуємо, що дивитесь нашу програму і приймаєте участь. Представник «Файномаркет» обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, наше... Нам залишається помідорчики да, туди. Ми додаємо томати. Після томатів я ще немножечко додаю сахара, для того, щоб був баланс. В томаті є своя собственна кислота, і в томатній пасті теж. Ух ти, так прям багато цукру додаєш. Для баланса, так, да, блюдо должно иметь сладковатий привкус. Не буде это... дуже сладковатого? Ні, ти попробуєш, це буде просто... шикарно. Смотри, у нас вытушилось пол бульона, остался сок томатов, mm-hmm. томаты прогрелись. Я их не тушу для того, чтобы они остались цельными, не растушились во всем блюде и была своя собственная структура. И дальше мы уже высыпаем в тарелку для подачи. Mm. Ну, мы действительно его дуже швидко приготовили. Это быстро, да. Телятину тоже можно, как я всегда говорю, можно отварить, в холодильнике держать. Если вот дома держать какие-то продукты, то можно mm-hmm. абсолютно каждый раз включать нашу какую-то из наших телепередач и приготовить. А можно приготовить прямо сегодня, да? Или от подивились программу, год. Або прийти у заклад. Так, у нас еще и осталось, я слишком много наделал. Ничего страшного, вона не пропаде, не переживай, Сереж, ты же знаешь. Дальше я рублю укроп и петрушку, в принципе, привычные специи для травы, для наших желудков, но... Кто любит кинзу, добавляйте кинзу. Кто любит базилик, добавляйте базилик. А вообще, самое лучшее, это смесь лук, петрушка, кинза, базилик. Вот так нарубить все полностью mm-hmm. и посыпать это блюдо свежей зеленью. Прямо вот свежая зелень да, в конце. Да, потому что, до речи, и зелень дуже допомагає для нашего стравоходу, тому її корисно завжди куштувати. Все, наше блюдо готово. Дуже все красиво, просто. Все просто і дуже красиво. И ароматно, и вкусно. Ну що ж, друзі, наші чашушулі готові. Вам приємного смаку. Друзі, ще раз усім доброго раночку. З вами гастрошоу «Гурманія». Ми знаходимося сьогодні у Кавказькому дворі і готуємо чашушулі і чихертму. Чашушулі вже приготували, а тепер, Сережа, ти починаєш готувати чихертму. Не знаю, що це таке, розказуй, що. Це густой куриний суп. Очень довольно-таки нежний і насичений по вкусу. Ми беремо куриний бульйон. Так, що потрібно для цієї страви? Куриний бульйон. Далі. Прогріваємо зелень, мікс, угу. теж там можна кінзу використовувати. Ну, не базилік, кінзу, либо укроп петрушку. Угу. Ну, я беру мікс. Обычная пшеничная мука, яйцо, соль, коріандр.
куриное филе. Мы используем в ресторане шашлык куриный, мы жарим предварительно, ага. И добавляем в суп. А як вдома? Сырой, либо печеную. Вообще используют на чехертму домашнюю курицу для бульйона. І от эту курицу потом общипывают, опатривают и добавляют прямо в суп. Це щось схоже, як наш український бульйон, чи ні? Да, да, обычный. Вот цыпленка взяли, сварили бульйон, жовтий бульйон, красивый. От на основі этого бульйона варят. Друзі, я хочу вам окремо нагадати, що партнер нашої програми – це інформаційна агенція Eurovision. Дякуємо вам, що у центрі нашого міста надаєте нам LED-екран. Мы берем зелень, нарезаем зелень, пока бульон наш подогревается. Довольно-таки суп очень легкий и быстрый. Ты можешь разбить яйцо. Хоть что, але в цьому я майстер. Хоть щось мені довірили. Повністю розбиваю його. Да, розбила. Да. Берешь... І тут ти так зробила. Так. Так, зелень я нарубил. Мы берем сюда, добавляем уксус и смешиваем его с яйцом. Да. Так, мы забыли сказать, нам потребен оцет. Повністю сюди додаємо оцет. Да, и перемешиваем венчиком. А я добавляю 3-4 столовые ложки, 3 составляющих будет. Добавляем еще, для того, чтобы развести муку полностью в бульоне. Но ты говорил, что цей суп готовится дуже швидко. Очень быстро, да. Еще добавляем. Нормально? Да, отлично. Разводим муку в бульоне. Третью часть мы оставляем там, в сотейнике прям. Пока не розумію, що ти робиш, якщо чесно. Борошно. Да, да, это бульон. Классический суп. Смешиваю тоже. Це класичний суп, да, борошно. Да, да. Ну, для грузинов это же классический суп. Он довольно-таки густой. И теперь... Можно подать? Він буде смачений? Да, он будет очень вкусный. Тебе понравится. Теперь добавляем яйцо с уксусом. Ага. Опять это размешиваем. И потом вот эту вот смесь муки, бульона, уксуса и яйца мы добавляем в основной бульон и загущаем. Нарезать пока что мне мясо? Да, нарежь пока предварительно мясо. И потом вот эту вот всю смесь мы добавляем в бульон и загущаем. Великими шматками? Слайсиками, в принципе, тонкий слайс. Угу. Мы добавили смесь яйца, муки и уксуса, добавляем зелень, присаливаем бульон. Ну, по вигляду, дуже красиво виглядає. Немножечко Нічого коріандра молотого. Курица нам нужна в конце на подачу. И постоянным помешиванием мы даем бульону немножечко закипеть. Чтобы он загустел у нас. Кто не любит уксус, можно его не добавлять вообще. Навіщо взагалі мы додаем оцет? По классическому рецепту грузины добавляют уксус. Для того, чтобы... особливый... Потому что да, суп сам по себе он нейтральный. Уксус придает какой-то такой вот фишки в блюде. То есть там и появляется какая-то кислота. Потому что если убрать уксус, будет суп просто густой классический суп. Поки чекаємо наш суп, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера Fine Market «Добрий сусід». Отже, запитання цього тижня – скільки інгредієнтів нам треба для першої страви – чашушулі? Хто правильно і перший напише нам відповідь, той і отримає 100 бонусних балів від наших партнерів. Нагадую вам, що треба просто зайти на сторінку Facebook Fine Market і під нашим відео написати відповідь. Бажаємо вам успіхів! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Ну, куріне філе ми используємо нарезане, заготовлене. Якщо ж є, осталось з бульйона, там, можна на крилі в бульйон сварити. Попатрати з крилишек.
декорируем немножечко зеленью. Сам наш супчик. Мы его посолили, перца тоже. Кто любит поострее, может добавлять обычный там перец черный молотый. Немножечко специй, коріандра для запаха. І все, і наше блюдо готове. Ну, виглядає, правда, дуже красиво. Так, беру його у руки, подивіться, яка краса. Друзі, вам приємного смаку. Проведіть цей день неділі з любов'ю, з близькими, з родиною. Приходьте у Кавказький двір або приготуйте вдома. Самі сьогодні зі мною працював Сергій Богданов. І Катя Лунгу, найкраща ведуча. Заготовив вже як треба. Тому ми вас любимо. На все добре. До наступної неділі. Всім пока.